Слава Україні! Розпочалася 323-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за героїзм і самовідданість, за новий день і за можливість розповісти вам про останні події доби. Від війни, заподіяної сусідкою, агресоркою і терористкою, продовжують потерпати мешканці мирних міст. Вже вкотре ночі проходять неспокійно на Дніпропетровщині. Цієї під ворожий вогонь потрапила одна з громад. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. За його словами, обстріли лунали у Марганецькій громаді, на її територію прилетіли з десяток ворожих снарядів, люди, на щастя, вціліли. Понівечено кілька приватних будинків та господарських споруд, масштаби руйнувань ще з'ясовують. В інших районах ніч минула без тривог та надзвичайних ситуацій. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Надійшло 25 повідомлень про руйнування будинків, квартир, громадян та об'єктів інфраструктури внаслідок російських обстрілів. Евакуація цивільного населення з тимчасово окупованих територій не проводилась. Генштаб ЗСУ підсумовує, протягом минулої доби окупанти завдали 4 ракетних та 23 авіаційних удари. Окрім того, здійснили 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Існує небезпека авіаційних та ракетних ударів по всій території України, тож вкотре не ігноруємо сигнали повітряних тривог, бережемо свої життя і своїх близьких та переходимо в укриття. Щодо втрат ворога за минулу добу у запеклих боях на сході та півдні України, воїни сил оборони знищили ще 430 озброєних російських окупантів, довівши таким чином чисельність полеглих росіян до майже 114 тисяч. Крім особового складу загарбників, було знищено також 4 артилерійські системи, 3 ударні безпілотники, а також по одному засобу ППО та гелікоптеру. Цю війну історія запам'ятає назавжди. Українці залишаються людьми з великої літери. Разом ми наближаємо омріяну перемогу. Продовжують вартувати на інформаційному фронті наші журналісти. Щодо минулої доби у Кременчуцькій громаді, вона минула відносно спокійно. Слідкуйте за перебігом подій тричі на день по буднях, опівдні, о 18 та о 20:40. Бажаю вам приємного перегляду. Тримаємося. Все буде Україна! Як повідомляють «Полтаваобленерго», станом на 12 січня НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності у Полтавській області вночі в 449 МВт та в день в 483. Для порівняння, 12 січня минулого року максимальна потужність становила 812 МВт. Крім того, сьогодні з 8 ранку на Полтавщині вводиться графік погодинного відключення електроенергії по одній черзі. Також додатково введена перша черга графіку аварійних відключень. Відтак енергетики вкотре закликають мешканців області бути економнішими у використанні електроенергії. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану та здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Так, завчора працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили близько 350 транспортних засобів та 2968 осіб. Крім того, за минулу добу на території області поліціянти оперативно розкрили 19 злочинів. Поліція Полтавщини встановила чоловіка, який ошукав групу людей під виглядом продажу металокерамічних обігрівачів. Про це повідомили на сайті Нацполіції області. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій правоохоронці встановили, що до шахрайств причетний мешканець Горішніх Плавнів 1984 року народження. Під час санкціонованого обшуку помешкання фігуранта слідчими було вилучено ряд речових доказів, що підтверджують його причетність до скоєння шахрайств. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Попередня сума завданих шахраєм збитків становить понад 25 тисяч гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Минула доба у Кременчуці та районі щодо криміногенної ситуації пройшла доволі неспокійно. Про таке повідомляють у Кременчуцькій РВА. Роботи було багато у працівників різних оперативних служб. Так, вчора було зафіксовано аж 11 викликів стосовно осіб, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, та складено 2 протоколи за нетверезе водіння. Крім того, зареєстровано аж 13 фактів домашнього насильства на території Кременчука і району. У рятувальників було 10 викликів, серед яких аварійне відкриття дверей, а також гасіння пожеж в житлових будинках.
Лише кілька днів у Кременчуці тримався мороз, але цього досить, аби водойми вкрились кригою, на яку вже вийшли люди. Не виняток і затоки Дніпра. Як видно із фото, яке розміщене в Фейсбуці на сторінці Раківка, рідний Кременчук, її облюбували десятки людей, які навіть створили наметове містечко. Втім же рятувальники не поділяють такої радості людей від криги, а навпаки застерігають. Служба по рятунку застерігає від виходу на лід взимку. За нестабільних погодних умов лід може бути тонкий та крихкий, тому може не витримати навантаження людини. Лід крихкий та тонкий в місцях стічний двор біля річкової рослинності та може бути невідомої товщини на ділянках, прикриті снігом. Якщо ви йдете на зимову риболовлю, пам'ятайте, не виходьте на лід поодинці, не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При переході через водоймище групою осіб тримайте дистанцію 5-6 метрів один від одного. Якщо у вас є рюкзак, обов'язково вдівайте його на головне плече, щоб ви могли легко звільнити руку, коли провалитеся під лід. Шановні батьки, прошу вас, розповідайте своїм дітям про небезпечну прогулянку на льоду. У разі, якщо ви стали очевидцем, як людина провалилася під лід, негайно сповіщайте за номером 101. Ремонт 15 службових автомобілів топ-чиновників Кременчука обійдеться кременчужанам в цьому році дорого. Так, учора виконавчий комітет Кременчуцької міської ради оголосив про наміри замовити послуги з поточного ремонту автомобілів, які є на балансі установи, та їх технічного обслуговування. Відповідний тендер оприлюднений на сайті публічних закупівель «Прозоро» і вже скоро стане відомо, хто візьметься за ремонт. За свою роботу підрядник отримає 200 тисяч гривень. Відзначимо, нині по тендеру триває процедура подання пропозицій, але через те, що наразі всі торги в системі «Прозоро» відмінили через проблеми зі світлом, договір підпишуть. Ймовірно, зі своїм підрядником, який ремонтував автівки наших владників до цього. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 6 нових випадків захворювання на коронавірус. Захворіли 4 жінки та 2 чоловіка. Із перших виявлених випадків захворювання 5 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. Один лікується в інфекційному шпиталі. Загалом в інфекційних шпиталях Кременчука долають хворобу 18 пацієнтів. Відзначимо, від початку пандемії у Кременчуці захворіло 27 355 осіб. Одужало 26 543. Що ж до вакцинальної кампанії, то завчора у Кременчуці вакциновано 40 осіб. По першій та другій дозі отримало по 4 громадянина. Першою бустерною дозою вакциновано 22 особи, другою бустерною – 10. Полтавщина увійшла до трійки регіонів України, де найбільше медиків-переселенців знайшли роботу за фахом. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. В нашій області працевлаштувалися 310 спеціалістів у сфері охорони здоров'я. Серед працевлаштованих медиків-переселенців – 146 лікарів та інших професіоналів у галузі, а також 164 медичні сестри та інші фахівці у сфері охорони здоров'я. За інформацією МОЗ, загалом в Україні змінили місце роботи 4332 внутрішньопереміщені медпрацівники. В області продовжується робота з перепідключенням і забезпечення альтернативними джерелами живлення котелень, об'єктів водопостачання та водовідведення. Про таке повідомив керманич області Дмитро Лунін. З його слів, Полтава Теплоенерго вже уклало договори на придбання потужних генераторів. 12 із них мають надійти в кінці січня. Частину об'єктів вдалося перепідключити, щоб вони не потрапляли в графіки відключень. По інших вирішується питання придбання генераторів, зауважив Дмитро Лунін. Міністерство освіти та науки розрахувало розмір освітньої субвенції для обласних бюджетів та бюджетів територіальних громад на 2023 рік. Кременчуцька ОТГ отримає менше, ніж торік. Причина тому – багато дітей виїхали за кордон через воєнні дії. У Кременчуцькій ОТГ, згідно з довідкою, розрахунком субвенції налічується 20 684 учня загальних закладів середньої освіти, що менше на 4,2% порівняно з роком минулим. Відповідно, субвенція, направлена до нашої тергромади, цьогоріч також зменшена на 19,1% і становить 297 365 гривень. Торік освітнім закладам Кременчуцької громади з держбюджету виділили понад 360 тисяч гривень. П'яте 2023 року грузимося на Бахмут. Хліб, вода,
жуйки будемо догружати. Дякуємо компанії «Ілона» за допомогу. Все буде Україна. Добрий вечір. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Передаємо привіт від міста Кременчука усім жителям території, які зараз потерпають від російської агресії. Слава Україні! Героям слава! Де читала баба казки, де ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху, до сім'ї, де мене стають без маски. На зорі, де читала баба казки, де ціні любов, а не заслуги і поразки. Ходимо по дворам, їду роздаю людям. Тут діти живуть далі, не в этом дому далі. Ну, как-то так. Мене звуть Стас. Стас, сколько тебе лет, Стас? Мені 13 лет. Ти в Бахмуті живеш? Я живу в Бахмуті, Донецька область. Стас, от тебе компанія «Салікс» передає печенье, так що... Кушай на здоровье, береги себя. Так что, а Стас вот красавчик, дрова пиляет на весь подвал, вот видите, молодец. Так что, и вот буржуйки мы им привезли, воду, консервацию, хлеб. Так что, он весь подвал обогревает, всех 11 человек, которые живут в подвале. Ну да, ищем людей по подвалам, чтобы им дать хлеба буржуйкам. Как-то так. Как тебя зовут? Соня. Соня, красивое имя. Вот мы довезли, как вы просили, да, Сонечке печенье передаем деткам, как компания «Салекс» просила. Берегите себя. С Богом. Вот, видите дома, чтобы вы понимали. Огромное всем вам спасибо. Дай Бог здоровья и берегите себя. Все, вот мы раздаем, чтобы вы понимали. Буржуйка, как это так. Все. Это Саня он людям понес туда, там с детьми люди. Консервацию даем компании «РММС», которая делает. Тоже Нессен передал. Все, станки раздаем. Моющие. Консервацию. Дай консервацию еще. Хлеб раздали, воду уже раздали. Я. Шампунь. Сейчас. Да, вы отходите, взяли, отходите. Танки вот раздаем. Шампунь дай, там шампунь тоже давай, Денис. Шампунь, пасту зубную. Сейчас вам еще дадут. Спасибо большое. Спасибо, благодарим вас за помощь. Всех благ. Много людей страдающих, голодающих, холодных. Света нету, связи нету. Газа нет, вообще ничего нет. Выживают как могут. Ну, точно, что Бог вас посылает, потому что шли и буржуйку смотрели, что везут. И вы привезли нам. Хотели идти заявление писать. Да, на там буржуйку. Надо заявление писать на буржуйку. Мы думали об этом. Но у многих людей буржуек нету, да? Многих. Замерзают, они, да, стоят и много пишутся. И... Конечно, многие. Хотят обогреться. Говорят, тут морозы будут. Ну все, люди счастливы. Самое главное, люди будут теплее. У них счастье. Вот видите на лице. Так что... Бахмут – это Украина. Все правильно. До свидания. Берегите себя. Бога. До свидания. Удачи. С Новым годом, с Рождеством. Это подарок вам на Рождество. В пожарной части приехали сюда. Ну, поехали мы дальше. Свечи привезли, воду, сапоги, шампуни. Соболеву спасибо, Шевченко, Мазуру спасибо. Так что, что еще? А, зубные пасты передали, станки передали. Так что шампуни. Ну, в принципе, как-то так. Вы в Бахмуте все это отдали. Слава Украине! Героям слава! И вот мы медиков привезли, да, в Бахмуте. Ящик. Да, вот мы все даем ящик, как вы дали, да, нам, дарочка. Чтобы это... вы медик какой части? 46-й части. Так что мы все передали. Слава Украине! Здравия. Мы передаем, развозим ребят. Так что, слава Украине! Здравия.
прошу, попали немножко под помпёжку. Правое ухо, правда, плохо слышит, но ничего страшного, думаю, все будет нормально. Александр. Людям помогли, сделали приятно на праздник. Возвращаемся домой. Домой, на Кременчук. Да. Слава ЗСУ, слава Украине. Героям слава. Чим хворіли мешканці Кременчуцької громади у 2022 році? Війна не вилікувала від COVID-19, не притихли їх грип та ГРВІ. Конкретно в 2022 году на острые респираторные вирусные инфекции в городе переболело 18 220 человек. Из них 54 зарегистрировано гриппа и 9318 заболеваний на коронавирусную инфекцию. Значит, те случаи заболевания гриппом и коронавирусной инфекцией, они были не только клинически выраженными у людей, но и были подтверждены лабораторно, либо с помощью цитотестов, которые есть и на грипп сейчас, и на коронавирусную инфекцию, и в том числе с использованием методом ПЦР чисто для коронавирусной инфекции. То есть вот эти случаи, о которых мы говорим сегодня, они подтверждены лабораторно. Если взять для сравнения 2021 год, то у нас это был пиковый год в плане регистрации и коронавирусной инфекции, и респираторных вирусных инфекций. Было почти в два раза больше, 36 845 случаев заболевания острыми респираторными вирусными инфекциями, 12 871 заболевание коронавирусной инфекцией. На другому місці серед інфекційних хвороб, які атакували кременчужан минулоріч – вітрянка. Випадки, коли хворіють дорослі, вже не поодинокі. Загалом було зареєстровано 140 випадків. От недавно ми отримали екстрене звіщення. Буквально на прошлой неділі заболів 34-літній молодий чоловік, теж вітрянкою. Тобто, ну, все одно вітрянка, вітряна ось вважається класичною дитячою інфекцією, і основна маса все-таки боліє дітей. Третє рангове місце припадає на гострі кишкові інфекції, на які у 2022 році перехворіло 239 осіб. Захворювання зазвичай обирає тих, хто не дотримується правил гігієни і недостатньо дбає про якість продуктів. У нас по городу на первом месте стоят молочные и кисломолочные продукты, с которыми чаще всего люди связывают по появлению своего заболевания. Потом мясные и мясо и мясопродукты, и на третьем месте овощи, фрукты и ягоды. Здесь необходимо также отметить, что продукты, которыми были связаны заболевания, они либо готовились дома, либо приобретались на рынках, в том числе и уже в готовом виде, в том числе и на стихийных рынках, на рынках, где, в общем-то, торговля не должна производиться. У 2022-му 11 осіб занедужили на сальмонельоз, ще троє перенесли ботулізм. На щастя, минулося без летальних випадків. Враховуючи те, що сироватки від ботулізму у Кременчуці не було і немає, це чи не диво, не вбереглися від інфікувань і любителі тихого полювання. Куштували самі і пригощали дітей. Зареєстрирован один случай отравлення грибами з двома пострадавшими. Это двое детей. Дети были переведены в Днепропетровскую инфекционную больницу и там дальше продолжали свое лечение. Серед інфекційних захворювань, які викликають особливе занепокоєння медиків, хвороба Лайма, яку підхопили 42 мешканці громади, що удвічі більше, ніж у 2021-му. Серед 42 заболевших – это все взрослые. Но в травматологические пункты дитячей лекарни были звернення, больше 100 детей обратились с укусами клеща. Но диагноз не был установлен. Но дети такие есть. И дети, и взрослые, соответственно. Значит, чем это заболевание опасно? Во-первых, опасно тем, что длительный инкубационный период может быть до 10 и до 15 лет. То есть укус произошел сегодня, а проявится заболевание через 10, 15, 20 лет. Но проявится оно в таком виде, когда лечить его будет уже сложно. Серед іншого, у 2022-му у Кременчуці зареєстрували один випадок тропічної малярії. Хворий привіз інфекцію з Судану. Неблагополучною залишається ситуація із вірусними гепатитами та туберкульозом, про який забувають європейці. Ті люди, які приїхали з України за границю,
И там, ну, в той же самой Германии, в той же самой Великой Британии, в той же самой Польше, они, если детки там рождены, у них прививки не делают против туберкулеза. Почему? Потому что у них нет эпидемии, у них нет больных. А у нас эпидемия с 93-го года как была, так и продолжается. И нашим людям, нашим детям там прививку против туберкулеза делают как группе повышенного эпидемического риска. Туберкульоз – це вже не хвороба окремих верств населення, занедужити може кожен, навіть дитина. У 2022 році захворіло двоє людей, обидва медики. Все-таки хочу нацелити, що основним методом профілактики туберкульозу є флюорографічні обслідування. Це ранній, доступний, дешевий. Ветеринарної лікарні за адресою Київська 7А наразі фактично не існує. Але не лякайтесь. Зі слів начальника Кременчуцької державної лікарні ветеринарної медицини Юрія Сливки, це всього лише реорганізація. На її місці незабаром з'явиться дільнича ветеринарна лікарня від області. Зараз виконую обов'язки голови з реорганізації ветеринарні лікарні. Тобто ми зараз передаємо імущество, запроси, розриваємо договори і все буде переходити у Полтавську обласну лікарню ветеринарної медицини. Усе начебто за планом. А єдине, на що скаржиться пан Сливка – нестача свіжих кадрів. Молоді люди не хочуть працювати за мінімальну заробітну плату, а для роботи вибирають радше приватні ветклініки, ніж державні. З 2 числа наші спеціалісти вже працюють у новій структурі. Це буде структура входити, буде у нас 4 райони, так як регіонально зараз вони знаходяться, 4 Полтавської області, так само буде і ветеринарна служба. І всі будуть не юридичними особами. Це в Кременчук, потім буде у нас Полтава, Полтавський район, Лубінський і такий Пирятинський. Оце будуть такі у нас структури. На цьому місці залишаться спеціалісти, які будуть виконувати ті ж самі функції, які виконували, але буде сюди до нас, до Кременчука, приєднане. Це і Семенівка, Семенівський район, який був раніше, Козельчинський район і Горішні Плавні. По Глобінському поки питання відкрите. Зі слів Юрія Сливки, про оновлення робочого обладнання в результаті реорганізації не йдеться. Змінюється тільки юридична адреса. Якщо раніше можна було використовувати кошти, там, складати плани і все інше, то сьогодні використання коштів, обладнання, там, структуру, це все буде вирішувати обласна лікарня. Окрім того, пан Сливка прокоментував нещодавній випадок загибелі коня та наголосив, результатів обстеження немає, але відповідні заходи впроваджені і ситуація під контролем. В результаті обстеження провели розслідування відповідне ветеринарне. От, тварина загинула до того моменту, коли прийшли. Ми відібрали, раз була підозра, і лікар говорив, що їй там похоже, що можливо там сказ, тому ми направили в обласну лабораторію для виключення чи підтвердження цієї хвороби. Матеріал відібраний у Полтавську регіональну лабораторію відправлено. Поки що результатів немає. Будуть результати, будемо вживати заходи. Ми сьогодні відповідні заходи проводимо, ті, які повинні проходити в таких випадках при підозрі на сказ тварини. У нас на сьогоднішній день всі живі і здорові, які там були. Там зараз знаходиться 8 коней, 4 собаки і 1 кішка. Всі адекватно себе ведуть, відхилень від норм немає. Ну, це що можна сказати. Ждемо далі. Якщо в течені місяця, на протязі місяця не буде підтверджено чи скасовано, ну, будемо діяти так, як потрібно, згідно наших нормативних документів. Пан Сливка наголошує, ситуація складна, хвороби ніхто не відміняв. А найбільш проблемною є ситуація з моніторингом лисиць у лісах. Проходимо відповідні заходи, профілактичні щеплення, інші, де
інші питання. Проблематично є питання, звичайно, в зв'язку з цією ситуацією, яка є. Це моніторинг лисиць по лісах, так як заборонено там стріляти, все. Ну, так як є, так і є, будемо виконувати. Це немає води, це повно, там річка. У кременчужан є унікальна можливість проти власної волі спробувати вид активного спорту, пов'язаний зі їздою автомобілями по дорогах без покриття. Нещодавно у одному з популярних місцевих телеграм-каналів було опубліковано чергову скаргу містян на розбиті кременчуцькі, а точніше крюківські дороги. Із гостинним запрошенням для пана мера особисто у тому пересвідчитись. Керманича міста випередила наша знімальна група, і ми легко пересвідчилися. Бажаючих запросити пана Малецького на екскурсію бездоріжжями Раківки виявилось дійсно не так вже й мало. Ось, приміром, голоси громади з вулиці Виноградної. Всі вулиці роблять, прочищають, підсипають, грейдерують хоч інколи. У нас останній раз грейдувалася вулиця, як були вибори ще Януковича. І за ці скільки років один раз злегка пробіг грейдерочок, зверху зняв такі голочки. По ту сторону вулиці живе бивший мер Глухов. Там заасфальтовано, підсипається, насосна. Зробили. Заасфальтовано, підсипається, грейдерується. Да. Наша вулиця ніколи нічого не робилася. Тут води завжди по коліна. Чи у нас вулиця, чи не перспективна, чи не знаю, чи всі скрізь підсипають, а частний сектор нашої нічого не роблять. Можна під час повені устраювати запливи. Коліна на перегонки, на вимазки соревнуватися. Хто швидше, хто далі. І хто глибше нирне. Машини по пояс ныряють, які йдуть. Самі крази завозили сюди. Крази, да. Кирпича, то, що може накидати. Лісами, які руками закидуємо, воно уходить і все одно та яма пообразується. Дуже просимо нашу владу, допоможіть нам по вулиці Виноградної, наведіть порядок з дорогою. Або ми будемо далі двигатися. Да, що ж робити треба? Ж нічого не видно. Бо нельзя. І ночь, світ не горить. Да. Ідеш отак води, а дітки? Да. З маленькими дітками, а коляски? А коляски? Як там коляска їхати? Дітей дуже багато тут. Дітей дуже багато. Хоча б два рази в рік прогортали дорогу, вона була б більш-менш піддержувати. Як її просимо, не піддержують, раз 10 років у нас ж дороги не буде. З дітьми дуже важко. Коляски нема куди об'їхати. Ви ж бачите, посередині яма. Та туди нема, сюди нема. І оце або через яму йдеш, або кудись кружляєш. Ні, то обходиш по насосній. Там хоч чуть-чуть гортають, хай там не кожний день через день, ну 2-3 рази в рік там гортають. А у нас пісок піском засипаєш, чим хоч як, пливи. Це ж зараз підмерзло, да. Зараз підмерзло, зараз ще нічого. А дощі ось підуть, тут же ж, ну сюди плаваємо. Плаваємо і все, воно тече згори, і отуди все вимиває, пісок піском, все. Машини їздять, машини розбивають. Ну, хоч чуть-чуть би його підсипали, чуть-чуть би його порівняли якось. Хай я ж кажу, ну, грейдер пройдіться там, просипте щебенкою, хоч чуть-чуть його. І, ну, людей багато тут, дітвари тут дуже багато. Машин ще більше. Так, машини в кожного, ну, це ж кожна, і машина ламається, там те розбили, колесо порвали, ну, теж ж, це людям. А дітварі? Дітварі навіть нема де побігати. Калюжа. Все. Я ж кажу, це що зараз, як кажуть, сухенько в нас. Схоже, поки влади та відповідні місцеві служби активно ігнорують виконання своїх обов'язків, Кременчук планомірно готується створити конкуренцію Венеції. Проте чи з'являться гондольєри на вулицях нашого міста, ще питання. А ось без ризових чобіт або надувного човна цим людям скоро буде вельми важко вийти за межі власного будинку. Христос народився! Славімо Його! Вже другий тиждень. Трохи більше, ніж два тижні ми святкуємо Різдво Ісуса Христа. Особисто ми в церкві святкували Його з 24 на 25 грудня. І, в принципі, ну, на поки що, ще на сьогодні, мабуть, немає дуже великого значення, коли ми святкуємо саме. Я вважаю, що, мабуть, наступного року, або вже цього року,
остаточно після нашої перемоги ми розірвемо усе, що пов'язувало нас із радянським часом. Благословіння всім нам! Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. В ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Прости нам гріхи наші та почуй молитву нашу. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася. Отче Господи, ми просимо у Тебе миру до наших будинків, селищ, міст, областей в ім'я Ісуса. Ісусе Христе, ми молимось, щоб життя наших захисників, а також їх і наших родин було захищене від будь-якого насилля та небезпеки. Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що в Твоїй руці є час всему. Якийсь час назад на цій площі стояв Ленін, якому вклонялися, і це був символ того часу. Це був символ імперії. Дякуємо Тобі, що цей ідол пав, а тепер стоїть ялинка, а на вершині ялинки янгол з шофаром, який звіщає звістку: Христос народиться! Славімо Його! Кожному народу Ти дав свою землю, кожному народу Ти дав свою волю і свою мову. Це Твоє є повеління, і дякую Тобі, що сьогодні Ти разом з нами борониш нашу країну. Боже, благословляємо наших захисників. Даруй все необхідне для життя, здоров'я, даруй все необхідне озброєння і все, в чому вони мають потребу. І можливо, оця страшна війна, та, що прийшла на нашу землю, вона є частиною того, щоб народ навернувся до Бога свого. Всім серцем, всім розумінням, всією душею своєю. Важкий шлях, але ми бачимо, як люди навертаються до Бога. І ті, хто колись насміхався з Бога, насміхався з церкви, зараз стають дітьми Божими. Благословіння всім нам на цей рік. І чому ми святкували не лише Різдво, Пасху, П'ятидесятницю, щоб ми кожного дня святкували перемогу Христову в житті людей. Молимось і наближаємо перемогу нашою працею, нашими молитвами. Господь живе! Робочого тижня зустріне нас з вами похмурою погодою. За прогнозами синоптиків, у п'ятницю 13 січня небо над Кременчуком буде у полоні хмар протягом всього дня. Температура повітря сягне 1 градусу нижче нуля в день, а вночі стопчик термометра опуститься до позначки -7.
Проте, як попереджають спеціалісти, відчуватися може як 11 градусів нижче позначки нуль. Синоптики також прогнозують східний та південно-східний вітер з поривами швидкістю до 6 метрів за секунду. Проте, незважаючи на холодну погоду, опадів чекати не варто. Відтак одягаємось тепліше і пам'ятаємо, яка б не була температура на стовпчику термометра, все йде тільки нам на користь і до перемоги, до якої сьогодні Україна стала ближче. Ще на один день. Тримаємося далі, адже ми на своїй землі, і все тут буде по-нашому.